Доброго ранку всім авторюбителям. Я Андрій Мусієнко, і у сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про особливе вміння водіїв на слух розрізняти пошкоджені деталі та сторонні шуми в автомобілі. Розвиток спостережливості важливий не тільки для прикордонників та слідчих. Вміння вчасно побачити, пронюхати та прочути важливе і для водіїв. Дізнаємося про це просто зараз. Буквально з перших секунд після запуску двигуна нас починає супроводжувати акустичний фон. Тому у більш досвідчених водіїв звуковий контроль відбувається на інтуїтивному рівні. Хтось вже не звертає уваги на звичне рипіння передньої панелі або брязкання брелока. Але новий, різкий, неприємний звук водій помітити зобов'язаний. Прогресуючий скрип та стук частіше за все свідчать про те, що трапилась поломка якогось вузла. Або ж скоро це станеться. Неприємний вереск з'являється через просковзування привідного ременя. Всі шківи та ролики крутяться, а якийсь пригальмовує або взагалі стоїть на місці. Через кілька секунд гума на ремені нагрівається, коефіцієнт тертя збільшується і впертий підшипник починає рухатися. Так може продовжуватися деякий час. Різкий свист після запуску, потім прогазовка, потім це все проходить. Водій заспокоюється, а проблема нікуди не дівається. Не лініться, відкрийте капот та прислухайтеся до сторонніх звуків. Ненадійний сухий підшипник обов'язково видасть себе сторонніми звуками. Зверніть увагу на внутрішню частину ременя, на його натяжку. Обвуглення та викрашення робочої поверхні ременя свідчать про небезпечне проковзування та перегрів. Якщо ви вчасно не зміните заклиняний підшипник або ролик, то справа може дійти й до обриву ременя. Ось наглядний приклад несерйозного ставлення до свого автомобіля. Це наслідки ігнорування зростаючого стороннього шуму. У минулому столітті серед водіїв було прийнято проводити щоденний самостійний технічний огляд автомобіля. Він включав у себе огляд шин, фар, сигналізації та відсутність витоку робочих рідин із двигуна. Зараз у багатьох водіїв такі дії викликають лише усмішку. Змінився час та машини, на яких ми їздимо. Але обачливість та спостережливість залишаються незмінними факторами для безпечного руху. У мене на сьогодні все. Побачимося з вами у нових випусках.